Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Через припарковані авто комунальні служби не можуть розчистити від снігу двори і прибудинкові території. Розгляд справи щодо визнання незаконною забудову у парку Національного відродження відклали до 28 грудня. 600 пряників для воїнів АТО приготували і передали студенти Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі. Через припарковані авто комунальні служби не можуть розчистити від снігу двори і прибудинкові території, повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. За його словами, наразі на дорогах міста працює кілька одиниць снігоочисної техніки. Основна частина техніки вийде на дороги Тернополя після 21-ї години. Наша знімальна група сьогодні побувала на вулицях Стадникової, Шпитальній і у центрі міста. Детальніше у наступному репортажі. Це вулиця Стадникової у Тернополі. Легковик не може виїхати з снігу. Утворився затор з кількох автомобілів. Взагалі нічого не почищено, неможливо їздити. Я досвідчений водій і важко мені їздити, а люди, які сіли перший раз цієї зими за кермо, просто не уявляю. Транспортні служби дороги взагалі не чистять. Пішохід Петро Овсяний роботою комунальників також незадоволений. Не посипано і не прибираю зовсім. Бачите, який льод. Пушний льод. І так по всьому місту. На вулиці Шпитальній проїжджає снігоочисна техніка. Дороги всі прибрані, ті, що для проїзду автомобілів. Ну, а сніг закінчиться, думаю, що дороги приберуть. Я так думаю. Під ногами трошки слизько, ну, але можна миритися ще. В порівнянні з тим, що було колись, це зараз ще може бути. Не відгортають, не відкидають, не сиплять. Що можна казати? Ужасний стан нашого міста і все. Це відео ми відзняли на вулиці Текстильній о 10-й ранку. Центральна частина міста розчищена найбільше, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Ми зараз об'їхали всі двори, всюди всі машини практично запечатані. І от як можна прибрати двір, якщо він завалений повністю машинами? Ми практично з 100% дворів ми прибрали зараз, ну, максимум 15%. Трактор просто з'їхати не може. Все, що зробили, це зробили доріжку для того, щоб могли пройти люди. По «Авакспроф», який обслуговує Східний, Сонячний і Центр, то 11 посипальної техніки і 7 тротуарної техніки. Якщо взяти «Мішлях Рембут», це «Дружба», «Кутківці», «Пронятин», то 7 посипальної техніки і 4 тротуарної. Було задіяно, якщо взяти з ЖЕКами, біля 500 двірників. На даний час, я би сказав, що тротуари не є достатньо добре прибрані. Ми це знаємо. Є проблема по зупинках громадського транспорту, тобто так звані вали, які ми не встигли поки що прибрати. Тарас Бурак, Василь Панчук, Юрій Багрій. Новини. У Тернополі в церкві Воздвиження Чесного Христа відбувся подячний молебень за надання Томосу про автокефалію Православної церкви в Україні. У ньому взяв участь голова Української Православної церкви Київського патріархату, святійший патріарх Філарет і представники духовенства області. Богослужіння відвідав президент України Петро Порошенко. Помогав їм у
всякому. Що ви це охліли, що ви зустріння Господа породили. Святі мої Бога за нас. Ми повинні і надалі єднатися, не розділятися. Тому і наші предки говорять, Боже, нам єдність подай. Бо через те, що в нас не було єдності, ми завжди терпіли поразки і стали поневоленими. А для того, щоб не бути поневоленим, треба мати єдність. 15 грудня. Ця дата назавжди закарбується історії суверенної, незалежної, християнської, православної держави Україна. Цей день волею Божою народилася українська автокефальна, помісна, православна церква. Без волею Бога, без Божої допомоги цього точно не могло відбутися. Ще рік тому про це більшість і мріяти не могли. Слово «Томос» українці не знали. І деякі стверджували, що це точно ніколи не відбудеться, але точно не при нашому житті. І чому так могло статися? Тому що ми вірили. Вірили, що Господь пошле нам незалежну церкву. Зазначу, церква Воздвиження Чесного Христа, де відбувся молебень, найдавніший храм Тернополя, збудований наприкінці 16 століття. У Тернопільському окружному адміністративному суді розгляд у справі за позовом тернополянки Юлії Мамчак про визнання незаконною забудову парку Національного відродження відклали до 28 грудня. Засідання тривало близько години. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Засідання розпочав головуючий суддя Андрій Баранюк. Він запитав, чи наполягає сторона відповідача на клопотанні про залишення справи без розгляду. Минулого судового засідання було залишено без руху позовну заяву. Надано строк на усунення недоліків. Позивач подала заяву, де обґрунтувала причини пропуску. Ознайомлені. Наполягаєте на клопотанні про безрозгляду? Наполягаєте з тих підстав, які навела позивачка у своїй заяві. Суддя заслухав пояснення сторін. Чим порушуються права позивачки, коли скасовані містобудівні умови, які видані не їй, а видані юридичній особі? Тобто, які права та інтереси саме Мамчак Юлії зачіпаються тим, що скасовані одні містобудівні умови і видані інші. Тобто, вона згідно з тим, її права не будуть порушені, коли буде вестися будівництво готелю з закладом громадського харчування, при тому жодним чином не зачіпаються її права. А якщо це буде вулична академія спиртованого здоров'я комплексу, то це порушується її права та законні інтереси ніби на зелену зону. Позивачка неодноразово зверталися до органів виконавчої влади, правоохоронних органів місцевого самоврядування з приводу законності чи незаконності будівництва. Тому ми вважаємо, що це є достатньою підставою для поновлення строку звернення до адміністративного суду. Ми вважаємо, що будь-яке будівництво на території Тернопільської міської ради, яка є власником землі, може порушувати права жителя цього ж міста, зокрема міста Тернополя. Заслухавши пояснення сторін, головуючий суддя Андрій Баранюк відмовив стороні відповідача у задоволенні клопотання про залишення справи за позовом Юлії Мамчак без розгляду. Після перерви представник позивача Юлія Мамчак Валерій Муш заявив клопотання про призначення експертизи проекту землеустрою щодо відведення та цільового використання земельної ділянки в парку Національного відродження. Просимо суд постановити експертові наступні запитання. Чи відповідає будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія» проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок 2012 року?
Чи відповідає будівництво соціально-спортивного центру вуличної академії закладу громадського харчування цільовому призначенню земельної ділянки за кадастровим номер міститься около питання, зачитувати не буду. Чи відповідає проєкт землеустрою щодо введення земельних ділянок та його затвердження вимогам земельного законодавства та іншим нормативним документам з питань землеустрою та землекористування? Якщо не відповідає, то в чому полягають невідповідності? Чи відповідає фактичний порядок користування земельною ділянкою правоустановлюючим документам на дану земельну ділянку та вимогам нормативно-правових актів з питань землеустрою та землекористування? Сторона відповідача заперечувала. Є питання експертизи, чи яке функціональне призначення земельної ділянки, чи відповідає. Це є відповідні класифікатори. Заслухавши сторони, суддя Андрій Баранюк оголосив рішення надати час для підготовки представникам відповідачів Тернопільської міської ради відповідей щодо поставлених експертам запитань. Суд відкладає за справи на 11.30, 28 грудня, слухання готується завтра. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, 10 жовтня 2017 року у парку Національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». За проектом площа забудови 758,23 метрів квадратних. 11 жовтня 2017 року тернополяни у парку провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, каже один з організаторів акції Олег Синовець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займається організацією акцій проте. Головою ініціативної групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парк» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. До неї, за словами Олега Синовця, долучились близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу під назвою «Вулична академія» у парку Національного відродження у Тернополі. 29 листопада відбулось перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. Директор Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гранчишин, яка повідомляла вчора, що сьогодні надасть коментар щодо звільнення листонош у Почаївському відділенні «Укрпошти», сьогодні не погодилась відповісти на питання журналістів новин. За словами її секретаря, яка відмовилась називати своє ім'я, Любов Гранчишин зайнята, зазначив, вчора звільнились 5 листонош, які працювали у Почаєві. Причина, за словами однієї з них, Ольги Кобилянської, у тому, що їм скоротили робочий графік з 4 до 3 днів у тиждень. 3 грудня заяви на звільнення написали усі 9 листонош цього відділення. Шістсот медово-імбирних пряників для воїнів АТО виготовили студенти Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі. Сьогодні їх відправлять поштою на передову. Про це розповіла директор цього навчального закладу Людмила Крукевич. Випікали і розписували солодкі подарунки майже 100 осіб. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Це навчальна лабораторія коледжу харчових технологій та торгівлі. Дівчата розписують медово-імбирні пряники. Студентка коледжу Мар'яна Демчук каже, розписала майже сотню штук. Тут немає такої особливої, такого, ніби як, що іменно малювати. Тут же ти просто віддаєшся своїй фантазії, що ти хочеш, то і малюєш. Тобто тут же... Це, як сказати, особистий витвір мистецтва. Так. Настя Мізьолик розповідає, для виготовлення пряників використовують тільки натуральні продукти. Для розмалювання імбирно-медових пряників ми використовуємо таку заливку, як називається айсінг. Це використання білка та цукрової пудри. Директор коледжу Людмила Крукевич розповідає, благодійну передноворічну акцію разом з волонтерами логістичного центру допомоги бійцям АТО проводять четвертий рік. Сьогоднішня акція полягає у випіканні і передачі у зону бойових дій імбірно-медових пряників. Дані пряники випікали студенти технологічного відділення. Ми випекли 600 пряників, які будуть розпаковані відповідно у ящики. І 12 ящичків таких пряників ми відправимо сьогодні за допомогою логістичного центру. Волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО забезпечили студентів коледжу продуктами, необхідними для виготовлення солодкої випічки.
Там пішло 25 кілограм муки, 10 кілограм цукру, 50 яєць, 6 літрів меду, ну і багато любові і праці діток. Ми її будемо відправляти в, по першій лінії фронту також, діткам загиблих. Ми постараємося також вручити ті пряники, передати їм з якимись невеличкими подаруночками. І також дітям бійців АТО. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Півгодини тому на театральному майдані Тернополя засвітили головну ялинку міста завишки 18,5 метрів. Прикрасили її іграшками і 3D-ілюмінацією, повідомила прес-секретар Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Участь у дійстві взяв також президент України Петро Порошенко. Сьогодні, можливо, одна з найкращих ночей, коли всі діти і ті, які чемно себе поводили протягом року, і ті, хто не дуже, чекає подарунки від Святого Миколая. Який подарунок більш за все потрібен Україні? Нам потрібен мир. І ми молимо Господа для того, щоб Він послав Україні цей мир, бо вона його вистраждала, вимолила. Але мир нам потрібен на умовах захисту національних інтересів України, а не як капітуляція перед Росією. І сьогодні Господь демонструє, що Він разом з Україною. Я благаю, щоб кожна дитина отримала подарунок від Святого Миколая, бо ми, українці, подарунок від Миколая отримали. Від Миколая 15 грудня з Божою допомогою Україна отримала те, що вона чекала тисячі років – свою помісну, православну, автокефальну церкву в Україні. Зазначу, що о 17:30 на театральному майдані Тернополя освітили різдвяну шопку. Також під час відкриття головної ялинки міста пластуни ділились вифлеємським вогнем. Про це нам повідомила голова Тернопільської округи Пласту Оксана Шамрик. Прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошель повідомила, що президент України Петро Порошенко приїхав сьогодні у Тернопіль, щоб відвідати богослужіння, зустрітись з родинами загиблих воїнів АТО, поспілкуватись з студентами Тернопільського педагогічного університету і взяти участь у запаленні головної ялинки міста. Більше про засвідчення ялинки дивіться о 20:40, а також на нашій Facebook-сторінці новини ТТБ Обласне радіо. Від 16-ї години учасники акції «Миколай про тебе не забуде» розносять подарунки для дітей з малозабезпечених і багатодітних сімей, дітей-сиріт і напівсиріт, повідомила координатор акції Ірина Середюк. За її словами, подарунки отримають близько 2000 дітей. Зазначу, 22 листопада волонтери розпочали збір коштів, іграшок, канцелярського приладдя і засобів особистої гігієни для подарунків дітям. Також у закладах громадського харчування, магазинах і торгових центрах розмістили скриньки для пожертв коштів, за які закупили необхідні речі до пакунків від Святого Миколая. У суботу, 24 листопада, 70 волонтерів акції «Миколай про тебе не забуде» упакували 4 тисячі пряників і продавали їх по 25-30 гривень біля тернопільських церков. Так само пряники пакували щосуботи і продавали їх. Зараз ви бачите відео, відзняте 15 грудня. Тоді також волонтери запакували 4 тисячі пряників для благодійного продажу. І на цих кадрах ви бачите, як вчора на фабриці Святого Миколая формували подарунки для дітей з малозабезпечених і багатодітних родин Тернополя і сусідніх сіл. До пакунків клали солодощі, іграшки, канцелярське приладдя. Фабрика Святого Миколая діє при церкві Святого Священномученика Йосафата, організовує таку акцію 14-й рік поспіль у Тернополі Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви. За словами голови комісії у справах молоді архієпархії Ореста Павліського, до акції
мали змогу долучитись також сім'ї, які хотіли особисто вручити подарунки дітям. Про те, як помічники Святого Миколая розвозили подарунки, дивіться о 20:40. І на цьому у мене все. Далі в ефірі «Тема дня». Я чекатиму вас тут з оновленим випуском новин о 20:40. Побачимось.